Шановні одесити, останнім часом до міської ради надійшло чимало скарг від мешканців багатоквартирних будинків з питань масового переходу цих будинків до приватних керуючих компаній. Мова йде приблизно про 1123 будинки. Мешканці скаржились, що такий перехід відбувся без їх волевиявлення, з підробленням підписів або взагалі без протоколів зборів. Відповідно до протокольного доручення Одеського міського голови була проведена перевірка діяльності КП ЖКС, інвентаризація документації та активів. За результатами перевірки виникли підозри про наявність протиправних діянь, вчинених керівництвом керуючих компаній, керівництвом КП ЖКС та посадовими особами Одеської міської ради під час переходу багатоквартирних будинків під управління приватних керуючих компаній. Було встановлено, що працівники приватних керуючих компаній фальсифікували протоколи загальних зборів. Загальні збори співвласників багатоквартирних будинків не проводились. Підписи у протоколах загальних зборів підроблені або протоколи відсутні взагалі. Інколи договори укладались приватними керуючими компаніями з одним мешканцем будинку, якого не було уповноважено на це. Є випадки підписання договорів із вмерлими особами. І це тільки деякі приклади виявлених порушень. Всю наявну інформацію про виявлені порушення та схеми незаконного переведення будинків передано в правоохоронні органи. Відповідні заяви були зареєстровані. Відомості по ним внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Вказані протиправні діяння нанесли чималі збитки КП ЖКС та призвели до зростання заборгованості. Керуючі компанії забрали собі в управління лише ті будинки, які в гарному житловому стані, а всю заборгованість за попередні періоди, як і всі аварійні будинки, залишили в КП ЖКС. Враховуючи вище вказане, як керівник департаменту міського господарства, хочу наголосити для мешканців міста протиправних діяннях осіб, причетних до незаконного переходу будинків, повинні розібратись правоохоронні органи. Міська влада відреагувала на виявлені порушення та подала відповідні заяви. Правоохоронні органи розпочали досудове слідство. Пріоритетне завдання міської влади – зупинити протиправні діяння та покращити обслуговування мешканців будинків. Ніхто не має права обманювати одеситів. На сьогодні саме головне, щоб будинки продовжували обслуговуватися, а комунальні послуги надавались якісно та безперебійно. Працівники КП ЖКС продовжать виконувати свої обов'язки по утриманню та обслуговуванню ваших будинків, так як не існує жодних підстав цього не робити. Мешканцям будинків, де немає документального підтвердження, що керуючі компанії є надавачами послуг, раджу не вестись на заклики та провокації цих компаній. Тепер ви будете отримувати рахунки від відповідних комунальних підприємств, які надають послуги з обслуговування будинку, і саме ці послуги підлягають оплаті. У разі будь-яких питань обслуговування будинків звертайтесь до вашого КП ЖКС або за телефоном контакт-центру 1501.